Доброго дня. Бажаю здоров'я, Владислав. Доброго дня. Михайло. Радий бачити. Навзаєм. Да. Попередусім, пишаємось вами. Пишаємось вами. Дякуємо за гідну таку позицію. За правильну українську позицію. З великою честю до вас і безумовно до всіх олімпійців наших, які підтримали вас, підтримали вашу позицію. Сильно. Я завжди люблю дуже конкретно, дуже прямо, так воно повинно бути. Медалі, вони важливі, безумовно, для України і для вас, безумовно. Мені здається, що головне, хто ти. Так, а якщо ти хто ти, а я вважаю, що ви особистість, і я впевнений, що всі інші результати, які так важливі для вас, вони безумовно будуть, і України будуть, і чемпіони, і олімпійці. Головне, що є України українці. Ви таке уособлення такої людини. Хочу вам подякувати за таку позицію. Ми беремо приклад. Батько ж виховувати йому. Ми беремо приклад Збройних сил України, і ми вже рік співпрацюємо з командою Нескорених. Це люди, які пройшли пекло і залишилися людьми, залишилися патріотами. І коли ми бачили ці очі блискучі, як вони прагнули займатися скелетоном, який ми супроводжували в Ванкувері. Ця енергія залишилася. Я бачив, як ви тренували. Я бачив відео, так. Мені дуже сподобалося. Я старався. Хлопців, як він казав, майор цілий. Так. Він вчитель фізкультури. Ні, він каже, як після... Він каже, як після удару, як після прильоту, але таке життя, знов життя. А я поклав руку йому на шию, а він тремтить. Кажу, розслабся, так не можна їхати на звичайно. Класні люди. Я також хочу подякувати за цю величезну підтримку, яку ми отримували. І ми реально змогли об'єднати наш народ проти такої несправедливості. І що саме важливе, зараз про цих спортсменів, які зображені на цьому шоломі, говорить справді весь світ. І попри свою загибель, вони зараз привертають увагу до України. Вони об'єднують навколо України, і це насправді щось дуже особливе. Історичний момент, це дуже круто. Вони померли, вони загинули, але їх голосу зараз боїться півсвіту. І обличчя. Того світу, який проти нас. Так і є. І в цілому, чесно кажучи, несправедливо. Часу дивитися Олімпіаду в мене немає, такі фрагменти. Ваші руки виручаємо. Круто дуже. Це ручна робота. У нас такому українська художниця Ірина Проць. Без світла, при свічці, без води, без тепла. Сиділа, на Троєщині живе. Наші люди особливі, насправді. 100%. І створила такий шедевр, і все вручну намалювала акрилом. Каже, я олією малюю, я не вмію акрилом. Кажу, Іруся, зроби, будь ласочка, в тебе є 3 дні. Супер. Просто супер. Тримайте. Це дуже круто. Ні, я кажу, що просто несправедливо, що зображення людей, які повинні представляти Україну, повинні були представляти Україну на Олімпіаді, це не можна. А, як я сказав, фрагментарно дивився Олімпіаду, наприклад, там фігурна. Ви бачите, там всі русські в усіх збірних. І так, знаєте, неприємно і гідко. Грузія, Америка. Ви ж бачили, скільки там, просто, чесно кажучи, дуже неприємно. Так як це можна, так вони заховали прапор. Саме жахливе, це наскільки цинічно Міжнародний олімпійський комітет віднісся до історії Олімпійських ігор. Адже історія олімпійських, зародження Олімпійських ігор у Древній Греції це було саме перше джерело, це вшанування пам'яті загиблих воїнів. І тому були придумані змагання, були придумані з тих рухів і з тих вправ, які виконує воїн на полі бою. Тобто битва на мечах, там біг, там щось піднімання, щось кидання якоїсь колоди. І по суті ми підкреслили історію зародження, саму ідею зародження Олімпійських ігор, але, на жаль, Міжнародний олімпійський комітет шанує росіян, але не свою історію. Я вважаю, що ви зробили абсолютно вірно. Жодних навіть обговорень не може бути. І, чесно кажучи, мені здається, що
аргументи, які мені здається, що це вже аргумент сам по собі. Ця війна це аргумент. Ви маєте на це повне право. І ці люди, важливо, що ви для цих людей це робили. Тому що І вони також, мають на це також насправді саме те, що просто розбиває серце, і навіть не знаю, і в гарному плані, і в поганому, це зараз наші журналісти почали брати власне коментарі у коментарів та родичів, і коли мама Тараса Шпука коментує, що Тарасик розказувала, як вона ходила після цього, як вона вже побачила, як ця історія стала великою, що вона ходила власне на могилу до свого сина і казала: Тарасику, москалі тебе і зараз бояться. І це насправді наскільки багато любові і наскільки багато болю в цих словах. Я вважаю, що це чудово описує зараз нашу ситуацію, нашу щоденну боротьбу. І я дуже сподіваюся, що вони своєю присутністю на цих Олімпійських іграх будуть нас тримати об'єднаними. І я вірю досі, що ми нічого не порушували. Що саме важливо, ми не намагаємося порушувати правила якісь чи бути варварами. Ми інтелігентно, не порушуючи ніяких правил, дотримуючись всіх норм, втягли цей шолом і за це були чомусь відсторонені. Ми будемо продовжувати все одно, попри все, будемо продовжувати боротися за свої права. І я абсолютно впевнений, що ми виберемо і доведемо світу, що ми були праві, моку доведемо. І, звичайно, що будемо з честю представляти цих спортсменів. І ще дуже круто, що цим вчинком нашим нам вдалося об'єднати нашу спортивну команду олімпійську, тому що ми побачили, як вчора наші санкарі після командної естафети стали на коліна, підняли шолом, опустили голови і півхвилини стояли. Так само їх повторили наші друзі з Латвії, санкарі. І сьогодні ми побачили перед цим санкарку, як вона зробила Олена Смага, вже популярний досить. Коли рукавичку показала, і зараз всі Збройні сили нам присилають цю фотографію. І сьогодні біатлоністи вже теж почали говорити. Якщо раніше вони думали тільки про змагання, то вже зараз більше про об'єднання, про Україну. Це важливе свято ви зробили. Дуже важливо. І так було важливо ще все, що ви зробили, все правильно. І важливо, як люди відреагували. Це дуже важливо. Реакція неймовірна, неймовірна, світ абсолютно. підтримує. Супер, дякуємо вам за це. Дякую. Ще раз дякую за вашу підтримку. Дякуємо. Дякуємо за це. Давайте. У нас фактично є така трошки формальна історія. З вашого дозволу зачитаю указ президента про відзначення вас Державною нагородою України. Указом президента України за самовіддане служіння українському народові, громадянську мужність і патріотизм у відстоюванні ідеалів свободи і демократичних цінностей нагороджено орденом свободи Гераскевича Владислава Михайловича, члена Національної олімпійської команди України, скелетоніста, президент України Володимир Зеленський. Величезного від народу України. Дуже дякую. Дякуємо вам. Я все ж таки хочу зробити це ось таким чином. Вони це заслужили. Дякуємо. Дякуємо за зустріч. Дякую. Дякуємо за все. Окей. Дякуємо вам. Добре. Будемо йти. Так, у нас ще програма триває. Добре. Вам на все добре. Все найкраще. Дякую. Щасливо. Гарне слово. Щасливо, да. Робочих годин. До побачення. Would you mind to put the helmet